Після численних обвалів будинків десятки одеситів так і не отримали безпечного житла. Депутати Одеської райради кажуть, що людей лише тимчасово заселяють, але не надають постійного житла. Тож обранці вирішили звернутися до мерії за роз'ясненнями ситуації. Тобто ми розуміємо, що такий фонд дійсно є, але крім цього не розуміємо нічого. Оскільки там перебуває квартир на обліку, кому вони і як надаються, процедура, які, можливо, матеріальні компенсації можна отримати сім'ї у разі обвалення будинку, цієї процедури, на жаль, немає. Відзначу, що фонд тимчасового проживання у разі необхідності допомагає, але ненадовго. Одеситів, які залишилися без даху над головою, поселяють у гуртожитки чи дитячі табори, але лише на півроку. Далі, якщо сукупний сімейний дохід дозволяє, людям пропонують винаймати житло. Цікаво у цій ситуації те, що чіткого регламенту повноважень депутатів райради у майнових питаннях немає, тим паче, коли йдеться про майно Одеської міської ради. Враховуючи це, останнє цілком справедливо може взагалі проігнорувати звернення.